3,3 бали за шкалою Ріхтера – така потужність землетрусу, що стався в Закарпатті. Уночі о 3 годині 15 хвилин 27 лютого фахівці Головного центру спеціального контролю зафіксували епіцентр в районі селища Велика Добринь, що на Ужгородщині. Люди здебільшого спали і не відчули поштовхів, проте знайшлися й очевидці. Я не чула. Ні. Я із сусіда трушила. Я нічого не знала. Не жесть не чути нічого. Ні, я спав. Чувствовали, що кровать чуть-чуть трясеться. І собаки, що дуже плакали вночі. Такі. Хоча поштовхи тривали до 5 секунд, відчули землетрус не тільки жителі Великої Добрині, а й сусіднього села Чомунин. Решта населених пунктів громади не зверталися з повідомленнями про поштовхи. Селе Тисак Телек не було чути, незамітно люди до нас не зверталися, що щось почули, слава Богу, все чищено. А ви особисто? Тоже ні, теж незамітно нічого. Розповідали мешканці, що відчували деякі, от таке, якби була дощова буря. Дощова буря і деякі коливання. Слава Богу, ніхто не постраждав. На сьогоднішній день ніяких звернень до сільської ради не було. У соцмережах закарпатці пишуть, що чули відголосок поштовхів і в напрямку Мукачева та Ужгорода. Особливо ті, хто не спав. Фахівці Головного центру спеціального контролю кажуть, землетрус зафіксували на глибині 2 кілометрів. За класифікацією його відносять до відчутних, що й підтвердили тутешні. Якщо ми говоримо про сейсмічність Закарпаття, дійсно там є локальні прояви сейсмічності. За останніх кілька років там відбулося близько 10 землетрусів, але кілька з них тільки відчувало населення. Чутливими приладами постійно реєструється там активність. Це зона Закарпатського прогину. На жаль, ми не можемо впливати на ці процеси, які відбуваються в результаті руху тектонічних плит та вивільнення енергії. Люди мають знати і розуміти, де зони сейсмічні на території України, безпосередньо в Закарпатській області. Це район міста Тячів, Берегово, Королево, район міста Мукачева, район міста Ужгорода. Сейсмічну ситуацію постійно моніторять. Розгорнута мережа пунктів спостереження по всій Україні, де розміщені датчики. А вся інформація обробляється у Центрі спеціального контролю на Житомирщині. Детальніше про небезпеку землетрусів для закарпатців дивіться у підсумковій програмі «7 днів».